розвитку центральної частини Чернівців прийматиме участь Німеччина. У мармуровій залі ЧНУ під час відкриття Другої української академії розвитку міст підписали меморандум порозуміння між Чернівецькою міською радою та німецьким товариством міжнародного співробітництва. Згідно з домовленостей, німецькі експерти допомагатимуть розробці інтегрованої концепції розвитку Чернівців, яка, на їхню думку, вдало доповнюватиме генеральний план розвитку міста. Власне, такі інтегровані концепції, які розробляються на неформальному рівні, вони допомагають зробити оце поєднання між офіційним існуючим планом, такою чіткою вибудованою структурою і потребами сучасного життя, потребами міста. За словами пані Іріс, Німеччина зможе надавати грантові кошти на розвиток історичного центру Чернівців лише після того, як буде розроблено інтегровану концепцію розвитку міста. Саме тому до Чернівців кожних 4 тижні навідуватимуться німецькі експерти, які допомагатимуть її розробці. Як зауважив міський голова Олексій Каспрук, в результаті цієї роботи буде визначено напрямок розвитку центральної частини міста. Робота буде проводитися над центральною частиною, тобто в основному це буферна зона ЮНЕСКО, і над районом, який, ну, на мою думку, потребує розвитку. Це район Клокучки, район Дріжзаводу, Півзаводу, який, не дивлячись на те, що знаходиться в буквально декілька хвилин їзди до центру міста, не відіграє тої ролі і не є дуже комфортним для мешканців, які там проживають. Чернівці не перше місто, яке приймає участь в Українській академії інтегрованого розвитку міст. В минулому році меморандум з німецьким товариством міжнародної співпраці підписали у Львові. Також участь в проєкті приймають і деякі румунські міста. Міська влада сподівається, що завдяки досвіду інших міст чернівці також отримують можливість швидше розвиватись в європейському напрямку. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.